Привіт! Я документ Markdown, який можна представити в режимі підручника у вигляді слайдів або як інтерактивну презентацію. Змініть режим презентації та подивіться, що відбувається. До будь-якого блоку Markdown можна поставити дві фігурні дужки, які містять число, щоб визначити, коли цей блок має з'являтися у презентації. Натомість наведену нижче таблицю буде видно лише на кроці 2. Як ви могли очікувати, я є коментарем для кроку трьох анімації. Я буду видимим у режимі підручника або говоритиму вголос в інших режимах. Спробуйте перекласти документ на іншу мову та перевірте, що відбувається.